Варив самогон та ображав дітей. Скандал із директором школи на Черкащині. Батьки домоглися його звільнення, але суд знову поновив директора на посаді. Тож сьогодні у селі бунт. Аргументи сторін чув Станіслав Кухарчук. Дівчаток садив на колінце, отак. Та ми всі тут учили. Це нормально? Ми тут всі тут стоїмо. Хлопчиків вистроював в кабінеті, знімав штани з них. Такі страхіття жителі села Липянка розповідають про колишнього директора місцевої школи Миколу Гнатика. Через рік після скандального звільнення чоловік знову вийшов на роботу. Його на посаді поновив суд. Через таке рішення обуренню селян просто немає меж. Люди кажуть, за понад 30 років своєї роботи директор перетворив школу на сарай. Він школу як підсобне господарство використовував у своїх силах. Він горілку там варив, він зварювальний апарат він робив для людей, оцей, і, ну, душу, інвентар, да, для сільського господарства. От, він тушонку робив, він кашу запарював для коров. Ці кадри батьки школярів відзняли ще за часів директорства Миколи Гнатика. У навчальному закладі він зберігав і самогонний апарат, і солому, і навіть їжу для власної худоби. У перший робочий день після поновлення на посаді люди вирішили зустріти директора на порозі школи, але той навідріз відмовився спілкуватись. Я до роботи ще не приступив. Ну так, чого ви тут знаходитеся? А що ви тут робите? Ви постороння особа включається? Ні, ні, роботи назначені тут відділу. Шокована поверненням Миколи Гнатика і керівниця Липінського відділу освіти. Каже, не виконати рішення суду вона не могла, бо інакше б порушила закон. Розповідає, громада роками вимагала звільнення директора через районний відділ освіти, але там відмовчувались. Це вдалося зробити лише після того, як село стало частиною ОТГ. І підстав тоді для звільнення було достатньо. Використання приміщення школи в своїх цілях особистих у... Вибачте, на слові тут навіть для освітян це важко говорити. У варінні самогону в стінах школи, у деяких аморальних вчинках, які були за давністю, можливо, вже як для суду не аргументами, але свідомості жителів села вони залишалися. Спантеличений поновленням на посаді директора і сільський голова Липянки Сергій Іщенко особисто підписував наказ про звільнення, та суд його аргументи до уваги не взяв. Мене навіть не допитали як сторону, чому я так поступив, чому я звільнив. І... Після попереднього слухання без нашої сторони було винесено рішення про негайне поновлення директора школи Гнатика Миколи Степановича на своїй посаді. Від учора Микола Гнатик офіційно має право знову господарювати в школі. Попередник йому вже передав справи. Та от жителі ОТГ з цим категорично не згодні і готують пакет документів для оскарження рішення суду. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал Інтер, Черкаська область.